У Кременчуці на базі кулінарного хабу регіонального центру професійно-технічної освіти номер 1 проходять каскадні навчання з підвищення кваліфікації для кухарів за напрямом впровадження різноманітного, збалансованого та якісного харчування в закладах освіти від майстрів виробничого навчання з професії кухар, які долучилися до армії агентів змін та мають відповідні сертифікати. Сьогодні такі навчання проводили для групи з Полтави, де розповідали про технологію приготування комплексних обідів за меню, яке розробив Євген Клопотен. Всі страви ми брали з сайту «Знаємо», яке затверджене міністерством, тобто будь-який зі шкільних кухарів може брати звідти страви, які вже прораховані, там за рахунок взяті всі алергени і так далі. Тобто ті страви, які можна і бажано використовувати в шкільному харчуванні. Основною метою навчань є впровадження та формування здорових харчових звичок у дітей та зменшення ризику виникнення неінфекційних захворювань, такі як ожиріння та серцево-судинні хвороби у дорослому віці. Каскадний метод, в свою чергу, спрощує процес підготовки кухарів, адже будь-який кухар, який пройшов навчання та отримав сертифікат, має право проводити навчання для своїх колег. Я взагалі майстер виробничого навчання, тобто я навчаю дітей професії кухар, кондитер. От взяли таку ідею, щоб цих майстрів почати вчити реформам шкільного харчування, і щоб ми далі, тобто таким конвейерним способом, щоб ми далі навчали кухарів, кухарі навчали своїх кухарів, і так розповсюджувалася ця реформа. Кухарів навчали роботі з новітнім обладнанням, технології приготування страв, правил гігієни і санітарії та багато іншого. Ми тут підвищуємо свою кваліфікацію, адже розвиток кадрового потенціалу є однією зі стратегічних цілей реформи шкільного харчування. І саме кухарі впроваджують те, що, наприклад, ми пишемо на папері, я технолог, я створюю технологічні карти, а саме ці люди впроваджують це все в життя. Кожен, хто готує страву, вкладає свою душу. Я вважаю, що потрібно вчитися, потрібно і рости, і йти вперед. Дуже дякуємо організаторам Кременчуку, дуже дякуємо нашим керівникам за те, що ми маємо можливість сьогодні знаходитись на даному навчанні. Проект реалізовується у межах реформи шкільного харчування, ініційованою першою леді України Оленою Зеленською. До співпраці також залучені громадські об'єднання «Культ Фуд», Національна асоціація громадського харчування за підтримки посольства Швеції та Швейцарської агенції розвитку співробітництва. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.